У Дніпропетровську врятували самогубцю. Історія із щасливим фіналом сталася вранці середи. Немолоду жінку, що певний час стояла посеред мосту, а потім перелізла через паркан, зафіксували камери спостереження. На це відео миттєво відреагували надзвичайники. Коли людина таки наважилась стрибнути у річку, човен із водолазами вже був неподалік. Це й врятувало жінку від неминучої смерті. Чому вона вирішила вкоротити собі віку, нині з'ясовують слідчі. Прыгнули в воду, достали потерпевшую, оказалась женщина лет 45-50. Вот, оперативно доправили до берега, ее скорая помощь забрала ее в ближайшее медицинское учреждение.